Вітаю, шановні. Сьогодні 21 листопада. Коронавірус у самому розпалі. Базар в Зовицькому також. Ми стоїмо в центрі міста, якраз біля пам'ятника робітнику. Ну, кажуть, його ліпили із одного із робітників сахкомбіната. Ну, це не про те. Як і обіцяв вам, сьогодні буде розіграш призу минулого відео про криниць. Ви молодці, навчилися ставити лайки до нашого відео, там уже багато лайків, молодці, просто скажу. Але той, хто ставив, так таки не навчився, ну, просто ручки не звідти виросли. Але питання в іншому. Ми навчилися ставити лайки, тепер необхідно навчитися донатити на карту Приватбанка на Бабу Ягу проти. Дивіться, я зараз вас навчу. Ось тут дивіться вверху, бачите? Номер карти Приватбанка. Побачили, да? А тепер подивіться, будь ласка, під низом також є номер карточки. Берете, натискаєте на ту карточку, правою кнопочкою миші проводите, воно виділяється, стане синеньким. Бачите, таким синеньким стало. Значить, стало синеньким, копіюєте цей номер карточки у наступну вкладочку браузера. Браузер – це така штучка, де ви відкриваєте інтернет. І там знаходите силочку «Приватбанк» або «Приват24». Відкриваєте логін і пароль. Вводите номер карточки, яка тут внизу скопійована. І тоді вказуєте суму від 50 гривень. Не забудьте, від 50 гривень. Іди сюди, Бобік. Диви, що робиться. Йому вже їсти не хочеться, він просто його закопує. Наскільки ситий. Зараз ми потихеньку підемо в тому напрямку і обов'язково знайдемо людину з хорошим почуттям гумору. І даємо йому можливість обрати із оцієї шапочки, обрати отаке сердечко. Тут написане ваше ім'я. Їх не так багато, але ж ми вже з вами навчилися, правильно, донатити, правильно. То обов'язково будемо донатити далі. І переможець, той, хто витягнеться, от, я отак перемішаємо, і обов'язково витягнемо. Мало сьогодні базар слабенький. Понятно, що в нас коронавірус. Стоїть чоловік. Слава Україні! Героям слава! Зі да. Підараз злиночку. Я, можливо, був з вами згоден, але справа в тому, що записуємо на відео це все. Ну і хорошо, нехай народ знає ці клавіші. Про вашу думку, так? Да? Клавіші від роялю, на якому зілля граб пенісом. Знайшли ми чоловіка із самим серйозним, самим сильним почуттям гумору. Витягуєш, зачитуєш, і точно наш переможець отримує приз. Не ти отримуєш, Саш. Просто треба, щоб ти зачитав. От іменно на камеру. Так, хто це буде? Так. Михайло Ярославович. От і так. Вітаю, шановний Михайло Ярославович. Михайло, да? Yeah. Михайло Ярославович, оце ви і виграв приз. Бачите, ми нічого не придумували. Приз? Ну що ж, ті люди, які брали участь в конкурсі і отримують призи. У конкурсі на YouTube-каналі Баба Яга проти. І ви також дивіться, там буде цікаво. Гарного дня.